Кацап завжди був мудаком. Ну як пустить його в Європу, де треба жить своїм умом? Він же підставить свою жопу. Тому ще в Київській Русі навіче предки говорили: якщо зустрінеш десь колись, то зразу бий кацапа в рило. Кацапа звідусіль жени, хай здохне в ямі при дорозі. Ти подаєш йому води, а він же сере на порозі.